Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини 11 травня підготували журналісти «Чернівецького репортера». Далі про головні події докладніше. У Чернівцях сьогодні відзначили День Європи. Підписано розпорядження про призначення двох заступників голови Чернівецької ОДА. У Чернівцях меморіал жертвам єврейського гетто осквернили нацистськими написами. З 2003 року наша держава приєдналась до святкування з усіма державами ЄС Дня Європи в Україні. Традиційно його відзначають у третю суботу травня. Проте українські і європейські прапори замайоріли в усіх містах вже сьогодні. Цей день є доленосним для нашої батьківщини, адже Рада міністрів ЄС проголосувала за надання безвізу. О півдні на Соборній площі багатолюдно. Біля пам'ятника воїну-визволителю зібрались військові, духовий оркестр, школярі, буковинці та влада міста. А все для того, щоб розділити радісну звістку. Історичне рішення Ради Євросоюзу про надання українцям права безвізового в'їзду на територію ЄС, а також з нагоди відзначення Дня Європи в Україні. Ми хочемо сьогодні жити по-європейськи. В той же час треба сказати, що ми маємо і працювати по-європейськи. Дійсно, якщо ми говоримо про європейські стандарти, це на сьогоднішній день і модернізація економіки, це створення робочих місць. Це багато треба зробити для того, щоб ми дійсно дійшли до тих стандартів, які сьогодні в Європейському Союзі. Це все можна досягнути тільки спільними зусиллями, додав голова ОДА. Опісля під мелодію гімну України і ЄС по черзі на площі замайоріли два прапори. Ми поцікавились у буковинців, що вони думають з приводу майбутнього безвіз для України. Не основний напрямок, над яким вони мають працювати на даний момент, мені так здається. А який? Ну, в країні твориться набагато гірші, набагато більше проблем є, ніж безвіз. Ну, люди не готові взагалі до Європи. І, ну, не знаю, ну, подивіться, ну, дороги у нас, тротуари навіть, просто це. Мінімально, що потрібно зробити. Це наше майбутнє, яке воно, так би сказати, майбутнє, але воно засіває вже таку надію, яка хоча б для наших дітей, хоча б для наших внуків, щоб вони просто ці бар'єри не знали, що ми зазнали. Ще правительство зробило по-європейські ціни. Ну, немає ми європейської зарплати і немає ми європейської пенсії. А це означає, що ми ніші. І до Європи нам далеко. На сам кінець особовий склад Чернівецького військового гарнізону пройшов урочистим маршем центром міста. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Голова обласної державної адміністрації підписав розпорядження про призначення першого заступника голови обласної державної адміністрації Михайла Павлюка та заступника голови обласної державної адміністрації Василя Гостюка. Призначення двох нових заступників позитивно вплине на роботу обласної державної адміністрації, сподівається Олександр Фищук. Нагадаємо, кандидати на відповідні посади перемогли у конкурсі на зайняття вакантних посад, пройшли перевірки відповідно до закону України, запобігання корупції та закону України про очищення влади і погоджені Кабінетом міністрів України. Перший заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Павлюк народився
1984 року у місті Чернівці. Закінчив Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Він є магістром міжнародних відносин та магістром права. А от заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації Василь Гостюк народився 1974 року у місті Чернівці. Закінчив Чернівецький державний університет імені Юрія Федьковича. Він є кандидатом юридичних наук. До того ж, і Михайло Павлюк, і Василь Гостюк у свій час були обрані депутатами Чернівецької обласної ради. Підписання тристороннього меморандуму про співпрацю між профспілкою працівників державних установ України, обласною державною адміністрацією та обласною радою відбулося у Чернівецькій облдержадміністрації. Такий документ вперше підписують на теренах Буковини. Більше в сюжеті. Підписання меморандуму про співпрацю між профспілкою працівників державних установ України, обласною державною адміністрацією та обласною радою відбулося в Чернівецькій облдержадміністрації, вперше на теренах Буковини. Сьогодні у нас знаменна, на мій погляд, подія в Чернівцях. Сьогодні ми можемо спостерігати відповідальний соціальний діалог, який сьогодні відбувається ось тут, в стінах обласної державної адміністрації. Цей документ покликаний захистити права працівників, запевняють чиновники. Під час другого пленуму Чернівецької обласної організації профспілки працівників державних установ владники наголосили, що чимало фахівців тікають за кордон через неналежні умови праці. Сьогодні дуже серйозно ставиться в державі питання про кадровий голод. Сьогодні добрати фахову людину на ту зарплатню, яка сьогодні є в державних установах, в державних органах, досить важко. При тому всьому, що зарплата дещо підвищилась, ми знаємо про ці кроки. Сьогодні ми працюємо спільно, ми як профспілка, громадськість, хочемо підтримати владу в тому відношенні, що ми, створивши нормальні умови праці для цих людей, тут, в цих органах, ми зможемо забезпечити і просування реформ. Є різна думка стосовно працівників української державної служби. Вони вважають, що державні службовці забезпечені всіма, гарно живуть, їхні сім'ї гарно забезпечені. На самом ділі все воно не так. І в умовах, коли сьогодні в державі відбуваються реформи місцевого самоврядування, децентралізації. Звісно, наше завдання з вами – зробити все, що можливо, поміняти підхід. Напевне, треба вже десь зупинити ті речі, коли приходять молоді фахівці, спеціалісти, навчаться щось і через деякий час, 3-4 роки, йдуть в бізнес. І вони себе там бачать краще і правильно йдуть, бо кожна людина має бути чимось мотивована. Тому держава сьогодні, державні установи мають створювати такі умови мотивації, щоб на сьогоднішній день державний службовець хотів тут залишитись. І більше того, ще приходив з інших галузей, сфер, і в тому числі з бізнесу, і хотів тут працювати. Також представники влади зауважили, потрібно спрямувати зусилля, щоб підняти престиж державного службовця, а ще підтримувати досвідчених фахівців шляхом посилення соціальних гарантій. Ярина Циба, Ольга Андріцька, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Меморіал жертвам єврейського гетто відкрили півроку тому, але комусь він таки не дає спокою. У четвер вранці жителі міста побачили, що задня стінка розмальована червоною фарбою. Звична блискавка доповнена цифрами 1488, які є символічними для нацистського руху. 1 та 4 – це літери А та Г в кирилиці та ініціали Адольфа Гітлера. Також порядковий номер тому італійської енциклопедії, де була вперше надрукована доктрина фашизму. Цифра 88 означає дві літери H в латинському алфавіті, тобто скорочений заклик «Хайль Гітлер». Крім символічного невігластва, біля меморіалу можна побачити і звичайне, побутове, наприклад, залишки сміття або розбиті пляшки. 2-3 місяці тому на синагогі на Лук'яно-Кипелиці теж намалювали фашистські знаки, написали «Смерть жидам»,
мабуть, не до кінця довели розслідування правоохоронні органи, пропустили, і сьогодні ми маємо наступний сюжет негативу в нашому місті. Ці речі треба не карати, а пояснювати. Будемо виховувати. І я рахую, що це спільна функція і батьків, і вчителів, і керівництва управління освіти, і керівництва міста, і керівництва області, ну і нарешті керівництва держави. До святкування Дня Європи у Чернівцях відбувся парад духових оркестрів. До обласного центру з'їхалися представники мистецьких шкіл Буковини. Вони і потішили чернівчан та гостей міста класичними та народними творами. Тридцять колективів з Чернівців, Вижниці, Іспаса, Хотина, Глибокою, зрештою усієї області. Музичні школи, народні доми, будинки культури. Кожний привіз свої кращі композиції і заграв їх на площах Чернівців. Народ має відчути, що ми єдині з Європою. І це заперечення і відповідь наша всім окупантам, всім ворогам, всім загарбникам. Ми виставили мирні загони, мистецькі, творчі. Хай перемагає культура. У репертуарі учасників – марші козаків та січових стрільців, гімни європейських держав, європейські марші. І це ще не все, на що здатні молоді виконавці. Нам треба залучити оркестри не тільки проводити Дні Європи в Україні, а наші оркестри повинні побувати в Європі, і моментально відбудеться обмін репертуаром. Чому? Репертуар треба вибирати і керівнику, і колективу творчому. Тобто це, я не думаю, що воно сьогодні домінуюче, слава Богу, що відбувається, і в нас є ці дитячі оркестри. Це саме важливе, а остальне ми обов'язково збудуємо. Протягом кількох годин на театральній площі поціновувачі справжньої живої музики насолоджувались мелодіями та ритмами у виконанні буковинських музик. А ті обіцяють приїжджати якомога частіше, аби тільки запрошували. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Закінчується весна, але не театральний сезон. У травні трупа Чернівецького академічного обласного театру імені Ольги Кобилянської готується до прем'єри та участі у театральному фестивалі. Що це буде, дізнаєтесь вже за мить. 20 та 21 травня відбудеться прем'єра «Love Story» з антрактом за мотивами п'єси Айвана Меншела «Сяй, мій божевільний діаманте». В центрі уваги глядача – три історії трьох вдів, які випадково зустрілися на кладовищі, і кожна має своє – історію, вік, спогади та сподівання. Ставить виставу відомий театральний режисер Володимир Савінов. Конечно, есть переживания, потому что сейчас будет такой период, когда встречаются постановочные репетиции, когда встречаются с актерами костюмы, оформление, художник, все вещи, которые... Но я надеюсь, что все будет хорошо, потому что в результате мы, конечно, все создаем для зрителей. И искренность, доминант этого спектакля, она просто подчеркивает наше... уваження к зрительному залу, к людям. Через тиждень, 27 травня, у театрі відбудеться фестиваль «Art Ukraine 2017». Журі та спеціальна глядацька комісія прийдуть оцінити виставу «Срібний павук», а буковинських театралів запрошують заповнити спеціальну анкету, за відповідями в якій і будуть визначати переможців. Буде присутня київська комісія, буде присутня, значить, оргкомітет даного фестивалю. Будуть розпитуватися про театр, будуть розпитуватися про наш край. Ми запрошуємо глядача для того, щоб просто освітлити сторінки цього фестивалю нашою буковинськими звичаями, традиціями і ту театральну публіку, яка до нас приходить в театр, які можуть висловитися про наш театр, висловитись про театр, той, який вони бачать, і ми не претендуємо на тут буковинський гонір, щоб всі казали слово «файно», а щоб всі говорили правду про те, що відбувається дійсно на сьогоднішній день в нашому театрі.
Театральний сезон у цьому театрі закінчиться аж наприкінці червня. Тож, якщо ви ще не відвідали улюблені спектаклі, є час це зробити. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Школярі з усієї області протистояли один одному у рамках змагань юних друзів прикордонника, під час яких усі учасники змогли випробувати себе у ролі справжнього охоронця державного кордону України. Більше в сюжеті Миколи Швеця. Можна? Шість команд школярів з прикордонних районів області змагались між собою у перетягуванні канату, наданні першої швидкої допомоги, складанні автомата Калашникова та інших військових дисциплінах. Склад кожної команди налічує 10 осіб – 7 хлопців та 3 дівчат. Проводиться у Чернівецькому прикордонному загоні змагання юних друзів прикордонників, які вибрали перші місця в районах і зібралися на обласному рівні, можна сказати так, в Чернівецькому прикордонному загоні. На сьогоднішній день вони проводяться в нас, як ви їх бачите, що за мною дані змагання проводяться. Зараз змагання відбувається, неповна розборка автомата Калашника та збір, от естафета. Було представлено від районів 6 команд, які вибороли перші місця, та сьогодні змагаються на першість. Основна мета змагань – це сприяння розвитку військово-патріотичного виховання молоді. Щоб ми налаштували дітей прикордоння, взагалі, області, не безпосередньо тих, що приймають участь, а взагалі цим навіть от показати всім дітям, які знаходяться у прикордоні, в школах, що є прикордонники, щоб налаштувати на працевлаштування до нас, щоб вони до чогось, можна сказати, себе якби налаштовували на навчання на прикордонники. Щоб вони побачили, що таке дійсно військова служба, на собі це відчули, оці змагання. Учасниця змагань Еліна вважає, що кількість жінок-військовослужбовців в Україні повинна збільшуватись. Ну, на мою думку, так, як за кордонами, в інших арміях, в арміях інших країн, там дівчата дуже активно беруть участь в всіх цих підготовках. І, знаєте, мене також зацікавила така течія європейська. І, скажімо, я хочу щось спробувати нове, щось дізнатися про це. Школярі зазначають важливість проведення подібних змагань. Треба їх захищати, щоб не давати заходити кожному лютому ворогу на нашу територію. Також чернівецькі прикордонники продемонстрували школярам приклад захоплення порушника за допомогою службової собаки. Переможці змагань отримали кубки та грамоти. Микола Швець, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 14 травня у Чернівцях відбудеться традиційний біг миру. Цьогоріч у рамках забігу відбудуться змагання на дистанціях 6 та 10 миль, на які зареєструватись можна буде, тільки пройшовши медогляд. Про це та інше в сюжеті. За словами віце-президента Федерації легкої атлетики України Івана Гешка, незважаючи на ведення нових дистанцій для змагань, маршрут змінюватись не буде. Траса у нас буде незмінна, так як ми бігли по Героїв Майдану і до розвороту до Щербанюка. Туди і назад один круг, він має у нас 2 милі, тобто це є 3200 метрів. І таких кругів потрібно буде подолати, хто буде бігти 6 миль. Це буде 3 круги, будуть розвороти в одному кінці і також на фініші. І для тих, хто хоче подолати 10 миль, то будуть бігти 5 кругів. Основна мета заходу – це привернення уваги населення до проблем у конфліктних областях України. Започаткований – це біг миру, за мир, тому що ми знаємо, що в нас зараз в країні йде війна, і це є підтримка наших тих хлопців, які воюють на Сході, що також в підтримку миру. Переможці забігу будуть нагороджені призами, серед яких і нові велосипеди. Микола Швець, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, гарного настрою і хороших новин!